Багатодітна мати Наталія з тимчасово окупованої Васильівки проживає у готелі «Пектораль» разом зі своїми 5 молодшими дітьми. Каже, другий день вони фактично без харчів. Ми віно їдимо. Ну, це сьогодні. Вчора ми не кушали, тому що нічого. Їда, от, все м'ясо, все, що я готувала, воно все пропало, нічого нету. Більш за все жінка боїться, що її діти залишаться без їжі. Каже, всю весну у Васильівці протримались на домашніх заготовках. В маї місяці вирішили вже в'їжджати, тому що нічого не було. Їди не було взагалі. Сюди приїхали діти. Перші, мабуть, тижні дві не могли просто наїстися. Їли, постійно їли. Сладості взагалі, для нас це було взагалі, що удивительне. Електрику в санаторію відключили вранці у четвер 25 серпня. Без попередження та пояснення причин, каже директор закладу Денис Біляєв. Ми лишились абсолютно всього. Гарячої води, зарядних устройств, тобто абсолютно без нічого. Як вони пояснюють, чому відключили електрику? Об'яснення немає, тому що немає повідомлення. Сказали, просто прийняли заявку, сказали, в течение 30 днів вашу заявку розглянуть. Дуже тяжко. Ми не можемо не покупатися, не зварити їсти, продукти наші пропали, не подзвонити, телефони розряджені. Ми готуємо на вогні. Дуже незручно, коли маленька дитина, і ти не можеш навіть закип'ятити води, щоб зробити кашу. Тут є люди з обмеженнями, це інваліди, це дуже маленькі діти. Ніхто не може не попрати. Ну, це дуже незручно. Діти збирають гілочки, потім розпалюємо вогнище та так готовимо їсти на теперішній час. Сьогодні зранку військові привезли до готелю генератор, аби у людей з'явилась можливість хоча б зарядити мобільні телефони. Один раз у день привозять гарячі обіди представники церкви, розказують переселенці. З'ясувати, хто і чому у готелі відключив електрику, взялись запорізькі громадські діячі. Кажуть, згідно закону, вимушених переселенців та військових за будь-яких обставин заборонено відключати від електропостачання. Почали розбиратися з цією проблемою, звернулися до військово-цивільної адміністрації, де повідомили, що вони не погоджували відключення електроенергії на території цього готелю. Тобто представники правобережного РЕС майже здійснили злочин, здійснили самоуправство і самовільно відключили від електроенергії територію цього готелю. По обіді громадські діячі разом із 20 переселенців відправились до правобережного районного відділення електричних мереж. Протягом 20 хвилин за зачиненим парканом пояснювали охоронцю, чому приїхали. Зрештою, до них вийшов головний інженер і пояснив, що дніпровське відділення цю лінію не обслуговує. Володарська 25, ви знаходитесь. Дирекція теж там, вони в курсі. Общайтесь. Нам команди ні, виїжджати туди не давали. Ні, відключати, ні включати. Ми нікого не приймаємо в цьому часі. У центральному офісі запорізьких міських електромереж, що по вулиці Волгоградська, 25, також повідомили, що не обслуговують санаторій «Пектораль». Ми ніяких ні на согласування, нікуди нікого не подавали, нікого не включати. Нікому в чому нам вопрос. Признають, що отключение они не согласовывали, и якобы они ничего не отключали. Поэтому к вам сейчас просьба, вы едете туда-обратно на гостиницу, ждите аварийную бригаду и не отпускайте их, пока они вам не включат свет. О 15-й годині, коли цей сюжет готувався до ефіру, електропостачання у санаторію відновили. Аби з'ясувати, яка установа та з яких причин відключила санаторій від електропостачання, журналісти Суспільного звернулися до Запоріжжя Обленерго та Запорізької обласної військової адміністрації. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.